Це колишня лікарня Червоного Хреста. Її побудували ще у 1910 році. На ті часи лікарняний комплекс був передовим медичним закладом, оснащеним найсучаснішим обладнанням. Зараз тут лише руїни. Та забуття будівлі не загрожує. Городяни пам'ятають, що лікарню краще обходити стороною. За міськими легендами, з незрозумілих причин тут масово помирали пацієнти. А у підвалі будівлі колись знаходився морг та відділення для безнадійно хворих. Тож скупчення астральної енергії, подейкують, знаходиться саме в цьому місці. Оставались прив'язки к своїм родним і близьким. І скоплення создало вот это поле енергетическое, из-за которого то відбуваються различні явления і события. Парапсихологи кажуть, будувати тут щось на кшталт торговельного центру або житлового комплексу немає ніякого сенсу, адже само місце несе з собою відповідну енергію. З урахуванням віку будівлі та негативних подій, що тут за чутками траплялися, новобудови не будуть функціювати за призначенням. Та місце доволі жуткое. Іноді буває, от краєм глаза кажеться, що хтось от где-то пройшов там на второму, на третьому етажі цієї больниці. Ще одним місцем із сумнівною репутацією городяни називають будинок по вулиці Орловській, 6. Колись давно, ще до революції, тут мешкав чаклун з молодою дружиною. Що саме чарівник зробив з дівчиною, легенда замовчує. Але вона ненавиділа чоловіка та спалила його живцем в цьому будинку. Згодом спроби розташувати тут або офіси, або склади, чи просто заселити другий поверх, успіхом не увінчалися. Сьогоднішні господарі, хоч і через вікно, проте кажуть, нічого паранормального в будинку не відбувається. Вам не страшно тут жити? Ні. Нічого не слышите? Ні. І все спокійно, правда? Строю на второму этаже. Много разрушенных зданий, мы, скажем так, с пацанами, когда еще малые были. Облазили кучу здання, але сюди ніякого бажання соватися не було. Знавці потойбічного розповідають, примари – це лише частина розщепленої душі людини. Так зване ефірне тіло, що залишилося на землі з якихось причин. Їх образ, що реалізується, створюється людськими емоціями та енергетикою. Такі сутності не мають на меті налякати та існують всюди. Проте звичайні люди їх не бачать. Вони тут везде. І ви знаєте, як руку б негде було просунути. Настолько их много, это плотность такая. Представьте, что произошло с человеком, если мы сейчас вдруг это начали увидеть. Нам бы казалось, что мы не можем пройти. Анжела Цикало, парапсихолог, каже, з примарами, як люди їх звикли називати, можна домовлятися. Достатньо запитати, з якими намірами привид з'явився у вашому будинку. Якщо з поганими, потрібно попросити його залишити приміщення. Він змушений буде підкоритися. І головне, парапсихологи радять не боятися потойбічного, адже фантоми відчувають страх та можуть запросто проєктувати його в реальність. Анна Вернигорова, Андрій Лисенко, новини 9 каналу.